У Житомирі може з'явитися новий трамвай європейського зразка вартістю 28 мільйонів гривень. Про це повідомляє сайт «Житомир Today». Якщо з державного бюджету виділять частину коштів, то міська рада буде розглядати питання про придбання трамвая. У п'ятницю я їздив у Львів, дивився на львівські трамваї. Вони дійсно якісні, справжнього європейського зразка. Такий трамвай на 5 вагонів коштує 28 мільйонів гривень. У Львові він дійсно рентабельний саме через європейський підхід. За попередніми домовленостями, 70% вартості трамваю має забезпечити місцевий бюджет і 30% – державний. Можливо, буде 50 на 50, розповідає журналістам Євген Демчик. Звинувачених у справі зґвалтування підлітків у Житомирському СІЗО можуть позбавити волі на строк від 3 до 7 років. Захисники родини запевняють, стаття покарання надто м'яка. Хлопець тим часом лікується у Києві. Більше у сюжеті. У Житомирі завершено розслідування жорстокого зґвалтування неповнолітнього у СІЗО Житомирської установи виконання покарань номер 8. Прокуратура Житомира направила до суду обвинувальний акт у кримінальному провадженні за частиною 2 статті 153 Кримінального кодексу України. Насильницьке задоволення статевої пристрасті неприроднім способом, вчинене щодо неповнолітнього. У ході досудового розслідування встановлено, що двоє підлітків жорстоко познущались над 14-літнім жителем Баранівського району під час його перебування у слідчому ізоляторі. Але захисники потерпілого нарікають, що стаття, по якій кваліфікується злочин, передбачає більш м'яке покарання. Ситуацію нам прокоментувала правозахисниця Галина Чижова. Це їх рух у справі, а погано те, що вони дуже пом'якшили статтю. Зовсім інша стаття спочатку була. Там було жорстоке поводження, жорстокі насильницькі дії з їх сторони. Майже катування. Йому ж там електрику підключали до пальців і засовували проволоку до других органів і включали в розетку. Це було катування. Нічого цього немає ніде. Санкція статті передбачає покарання у виді позбавлення волі на строк від 3 до 7 років. Ми будемо слідкувати за розвитком справи і повідомимо вам нові деталі. Дмитро Клименко, Леонід Передаченко, телеканал СК1. Від початку АТО жінки виконують різні ролі – солдатки, лікарки, добровольці та волонтерки. Фотовиставка «Жінки і конфлікт в Україні», яку відкрили у холі міської ради, показує обличчя 40 жінок, які зробили свій внесок у захист держави. Війна не обирає своїх жертв і героїв за гендерними, віковими, соціальними та іншими ознаками. Вона входить в життя кожного, хто опиняється на її шляху. Жінки так само віддано, як і чоловіки, беруть участь у протистоянні як в тилу, так і на передовій. Саме цьому і присвячена фотовиставка «Жінки і конфлікт в Україні», яку відкрили у холі міської ради. Фотовиставка була презентована вперше в грудні минулого року в малій залі Українського дому. І вона була створена і організована за підтримки представництва ООН в Україні спільно з Міністерством соціальної політики та Українським жіночим фондом в рамках акції «16 днів проти гендерного насильства». І для цієї фотовиставки було відібрано близько 40 фотографій, які розповідають про ролі українських жінок, які виконують різні ролі у важкі часи для України. На фото зображені жінки-солдатки, жінки-лікарки, жінки-добровольці, жінки-волонтерки. Всі ці жінки дуже різні, але подібні у головному. Вони не здаються перед труднощами. Серед волонтерок є багато житомирянок, які беруть участь у протистоянні як в тилу, так і на передовій. Серед них волонтери військового госпіталю Світлана Іщук і Тетяна Докель. Коли прийшло горе в нашу країну, безпосередньо, коли з'явилися перші поранені в шпиталі, ніхто не знав, що робити, ніхто не знав, якою стороною, яким боком зайти в той шпиталь. Починалося з елементарного, виносили столик на Михайлівську, куди запрошували діток приходити і малювати листівки. Я хочу подякувати всім житомирянам. Немає жодного байдужого житомирянина в нашому місті. Тому що без них, без житомиряни, не почали б ми своє волонтерство без цієї підтримки. Протягом червня-жовтня цього року демонстрація виставки відбулась у Харкові, Вінниці та Сєвєродонецьку. У Житомирі побачити світлини може кожен бажаючий з 3 по 27 листопада у холі міської ради. Марина Вишинська, Олександр Голобородько, телеканал СК1. Продовжуючи тему гендерної рівності, новий проект з гендерного бюджетування реалізовуватиметься в Україні до 2018 року. У Житомирі пілотний проект стосуватиметься медичної галузі. Більше у сюжеті.
Гендерне бюджетування в Україні – це реально. Гендерна рівність передбачає створення рівних умов як для жінок, так і для чоловіків. Новий проект, що реалізовуватиметься в Україні, враховує фізіологічні та статеві особливості людського організму. Основна його мета – це раціональне використання бюджетних коштів у гендерному напрямку, як на обласному, так і на місцевому бюджетних рівнях. Цей проект пілотний. У нашій області пробна версія направлена в галузь охорони здоров'я, в інших областях – в іншій галузі. Є така гарна приказка – порівну не завжди означає по справедливості. А використання коштів і планування використання коштів, зокрема, пов'язані з профілактикою боротьбою з туберкульозом і з онкозахворюваннями, що є надактуальним для нашої області, планування фінансових видатків з урахуванням гендерної складової. Статистичні дані вражаючі, так як чоловіки і жінки схильні до туберкульозного захворювання по-різному – 78% на 22% відповідно. Враховуючи ці показники, можна зекономити, адже кошти на профілактику захворюваності будуть витрачатися ефективно. Це підвищить якість охорони здоров'я і можливість допомогти більшій кількості хворих. Гендерне бюджетування – це не є окремим бюджетом, але дійсно ми повинні закцентувати увагу, хто нас. Як з останньої презентації було видно, що у нас туберкульозом найбільше хворіють чоловіки, менше хворіють жінки. Тобто ми повинні спрямувати ці кошти, розуміти, з чоловічим компонентом. Тобто не може бути якби порівняння, мається на увазі, порівну ми цей бюджет не можемо. Якщо виділяється обласна програма, то ми порівну не можемо його ділити. Тобто ми не повинні думати тільки за чоловіків чи за жінок. Ми повинні думати і за тих, і за тих. Проект гендерного бюджетування в Україні буде реалізований в період з 2014 по 2018 рік. Вікторія Хлан, Юлія Парух, телеканал СК1. На цьому я ставлю крапку, але ефір на СК1 продовжується. Далі, як завжди, дивіться спортивні новини від Андрія Іванюка. Гарного вам вечора і пам'ятайте, де б ви не були, лишайтеся з СК1 та любіть Україну. У прямому ефірі телеканалу СК1 добірка новин зі спортивних арен України та світу станом на 3 листопада. У студії працює Андрій Іванюк. Вітаю! Футбол. Сьогодні стартує четвертий тур Ліги чемпіонів. Бенфіка зіграє у рідних стінах з Галатасараєм, Борусія Менхенблак поміряється силами з туринським Ювентусом. У гості до Севілії приїде Манчестер Сіті, а Манчестер Юнайтед перейматиме московське ЦСКА. ПСЖ поміряється силами з мадридським Реалом, а у свою чергу ПСВ зіграє з Вольсбургом. Наш донецький Шахтар у рідних стінах арени Львів зіграє з Мальме. Нагадаю, гірники у цьому розіграші Ліги чемпіонів не набрали жодного пункту. Баскетбол. Розігруючий Локомотива Кубані Малком Ділейні визнаний найціннішим гравцем Євроліги в жовтні. Екс-захисник будівельника Малком Ділейні за 32,4 хвилини набрав у середньому 20 балів, 4 підбори, 3,7 передачі та 2 перехоплення. Локомотив Кубань, за який виступає також центровий збірної України Кирило Фисенко, у жовтні виграв всі 3 матчі, 2 з яких провів на виїзді. Нагорода вручалася за підсумками 3 жовтневих матчів. Лауреат вибирався з урахуванням особистого і командного виступу в минулому місяці. Хокей. У найсильнішій хокейній лізі відбувся черговий ігровий день. Колорадо поступився Сан-Хосе з рахунком 4-3. З таким же рахунком Кароліна поступилася Тампа-Бей. Монреаль розгромив Вінніпег 5-1, а Нью-Йорк поступився Баффало 1-2. Анахайм виграв у Нешвіля 4-2. Новини нашого регіону. Майже 100 спортсменів з 8 команд взяли участь у чемпіонаті Житомирської області з легкоатлетичного кросу, який відбувся в Житомирі. Сьогодні у змаганнях беруть участь 8 команд. Ми відбираємо спортсменів у збірну команду області на чемпіонат України з кросу, який відбудеться в листопаді в Луцьку. Прокоментував подію головний суддя змагань Анатолій Нікітін. Перемогу в загальнокомандному заліку святкували житомиряни, другою була збірна міста Коростень. Замикають трійку лідерів спортсмени з Баранівського району. У понеділок, 2 листопада, в Анапі відбудуться поєдинки другого дня чемпіонату Європи з боксу серед школярів. Цього дня впевнену дебютну перемогу на континентальній першості здобув лідер збірної України у вазі до 48 кілограмів бердичівлянин Роман Маркарян. У поєдинку за вихід до четвертьфінального раунду змагань наш боксер впевнено переміг представника Білорусі Олексія Лебедєва. Це всі новини станом на сьогодні. Пам'ятайте, спорт – це запорука гарного настрою та міцного здоров'я.